Марія Дискант, голова Заболотцівської громади, що на Бродівщині, щодня звітує про те, як мешканці долучаються до того, аби підтримувати людей у деокупованих селах, бо їм там про врожай було думати нікуди. І от на Львівщині збирають люди все, що можуть, і капусту, і картоплю, і різні тушківки, крупи. 4 дні тому зібрали 1,5 притчепа усіляких гостинців, аби передати мешканцям на звільнених українських територіях. Про турботу, яка всіх нас, українців, зараз небо як об'єднує, поспілкуємося із пані Марією. Вона на зв'язку із Першим Західним. Добрий вам вечір і слава Україні! Героям слава! Доброго вечора всім! Розповідайте, скільки, чого і куди вдалося вам зібрати і відправити. Ну, ці світлини – це просто така теплота одразу від них відчувається, коли ми переглядали. Це ж люди просто виставляли те, що їм було не шкода, інші люди приїжджали, це все забирали. Як вдалося вам це все об'єднати? Розкажіть нам. Ну, скажімо так, в нас вже давній досвід. Ми такі речі робили, звичайно, не в таких масштабах, ще до об'єднання громад. Ми завжди збирали картоплю і овочі для підтримки одиноких, малозабезпечених громадян. Але цього року потрібно було поставити, так би мовити, на професійну основу. І ми порахували, порадилися з активістами, з депутатами, з волонтерськими кухнями, що нам було б зараз то доречно. І коли зберемо більше, зможемо передати, бо такі продукти треба мати завжди на поготові, бо не завжди машина є, що яка могла би завезти так далеко на деокуповану територію. Тому це робимо завжди заздалегідь. Ну, люди вже навчені, дисципліновані. По суті, достатньо тільки одного оголошення, чи в Фейсбуці, чи коли кооператив їде додатково зранку, збирає молоко і повідомить, що буде з цієї години їхати машина наша комунальної служби, чи підвода, чи будь-що, будь-який транспортний засіб. І люди дисципліновані виставляють за брами, аби зекономити час, щоб ми швидше могли доставити ті продукти до нашого, так би мовити, центрального офісу. Бо наш народний дім, колишній народний дім, зараз Заболотівський центр культури, дозвілля та спорту перетворився практично в таку єдиний волонтерський хаб, де ми звозимо всі ті продукти. Відповідно, те, що потрібно для приготування їжі нашим військовим, нашій кухні, у нас на сьогодні є 7 таких стаціонарних кухонь. І в одному селі в Підгірці люди готують вдома, а потім на замовлену годину зносять ту продукцію, яку вони приготували чи спекли. Так що система в нас вже дуже налагоджена. Ми тільки вдосконали її зараз і об'єми збільшили. А які відгуки отримуєте від людей, яким це все привозять, і які їхні слова найбільше вас зворушують? Чи це буде тільки от перша така відправка на ці території? Ні, ви знаєте, ми навіть відео, бо перед тим ми працювали в трошки менших об'ємах, зараз просто завдяки співпраці нашої всеукраїнської асоціації з проєктом USAID ми маємо можливість вже і долучити фури до і більші об'єми продукції назбирати. Перед тим ми працюємо вже практично від березня місяця з дуже багатьма волонтерськими організаціями, з самими волонтерами, які їздять, колишніми військовими, які їздять на передову. Відповідно, везуть продукти і хлопцям, і жителям сіл, тому що хлопці просять, що обов'язково ще, щоб були продукти для того, щоб можна було поділитися з людьми. І ми вирішили, що можемо це зробити трошечки по-іншому, трошки удосконалили і бачимо, що це нам трошки полегшує роботу. Що відгуки чули? Від хлопців, звичайно, що відгуки чули. Від людей чуємо відгуки. Але навіть, ви розумієте, ніхто не очікує на якусь подяку, то треба більше людям. Нам то треба відчувати, що ми є причетними до перемоги. А власне, в які регіони частіше всього відправляються ваші вантажі? Можливо, ви знаєте, орієнтуєтеся через волонтерів, куди воно їде далі? В основному то була Харківщина, Донеччина, зараз Херсонщина. Зараз Широківська громада, наскільки я знаю, що отримували кілька днів, 2 дні тому отримала Широківська.
Але то, по суті, немає значення, яка різниця, всюди наші люди, і нема значення, куди потрапить на вантаж. Не ми такі, якісь дуже розумні, дуже багато громад долучилися до цього, до погрузки фур. От саме в той день, коли ми грузили останній раз, грузила і Підкам'янська, і Красненська громада, дуже багато громад ще львівських, тривалий час працюють і доставляють продукцію. І я розумію, що, можливо, то так здається з боку, що то не є така дорога річ, але то дуже важливо для тих людей відчути ту турботу і відчути те, що ми разом з ними. Насправді зовсім не здається, що це не дорога річ, і з боку це здається велетенською допомогою і великим серцем вашим. А скажіть, будь ласка, ще ви берете якийсь певний перелік продуктовий, можливо, якісь продукти не включаєте, не берете в нього через певні обставини, чи абсолютно все, що можуть дати селяни, все везеться на тим, хто потребує? Націлюємо людей, і люди самі знають, бо маємо вже давній досвід, працюємо давно, знаємо, що найбільше треба продуктів довготривалого зберігання. Відповідно, можна, що можна довше зберігати, то овочі зараз, фрукти, яблука, капуста, квашена, закрутки, тушківки, все, що може лежати. І зрештою, як казала одна з наших волонтерських представниць волонтерської кухні, все, що би хотіла пригостити свою дитину, так і давай. Так і робимо, що маємо. Абсолютно всі продукти йдуть, люди знають. Нічого, знаєте, бо, може, казали, що колись були такі періоди, коли ми збирали, могли нам дорікнути, що нащо збираєте, там хтось має гроші. Цього року, чесно вам кажу, усіх родило і всі дають. Ніхто ані півслова не говорить. Чесно, аж розчулює, коли їдеш, а тут прямо тачкою під'їжджають, щоб зручніше було вигружати на причіп, тачкою під'їхано аж до дороги, щоб легше було викладати і грузити нашим працівникам. А якщо говорити не про якісь продукти харчування, тому що ви згадали, що ці вантажі йдуть на Харківщину, знаємо, що там у частині населених пунктів не вдасться зігріти людей, не вдасться розпочати опалювальний сезон, бо зруйнована інфраструктура. Можливо, відправляєте якісь чи теплі речі, чи ковдри, чи ще якісь засоби, які допоможуть їм перезимувати тим, хто лишається? Так, звичайно, якщо було якісь замовлення чи прохання було, обов'язково даємо. В нашому волонтерському штабі зараз назбиралося дуже багато зимових речей. І працівники культури, власне, мають цей тиждень, аби відсортувати і повибирати теплі речі, які люди могли б скористатися. І всі ці речі будуть спаковані, підписані, і наступна поїздка, вони обов'язково потраплять до людей. Люди везуть з дому, бо коли треба було, перші дні, коли нам треба було матрасів, коли дуже багато людей приїхали, то достатньо було тільки одного повідомлення у Фейсбуці, і в нас до вечора вже було 19 матрасів. Бо треба було. І так само з ковдрами, з теплим одягом, з пуховиками. Все, що може пригодитися, люди несуть свої речі, не очікуючи на якусь, що хтось нам дасть, чи десь отримаємо з якоїсь ще громадської організації. От, власне, яка ситуація зараз у вас з внутрішньо переміщеними особами у вашій громаді? І ми розуміємо, яка ситуація зараз з інфраструктурою, так, можливі подальші удари по ній, і настає зима, холод, і цих людей кількість може збільшитися. Чи готуєтеся до прийому також більшої кількості наших українців переміщених? Звичайно, що готуємося. Власна адміністрація, власне, зробила такий перелік, щоб зарезервувати певну кількість місць, яке би могли от терміновому порядку скористатися у кожній громаді для внутрішньопереміщених. Але крім того, у нас сьогодні проживає майже 600 громадян, і 90% практично їх проживає у житлових будинках, які мають опалення, або твердопаливні, або печі, або конвектори, газові котли. Вони практично, зараз вони в зручних умовах перебувають. Звичайно, що є побажання, може кращих умов би хотіли, але наразі не виїжджає ніхто. Значить, добре. Якщо говорити про те, як готова, власне, ваша громада до опалювального сезону, чи вже тепло там, де йдеться про централізоване опалення і про бюджетну сферу, і загалом, як готуєте себе до того, що, можливо, світло вимикатимуть? Звичайно, ми всі ці речі прорахували, тому
практично половину літа, напевно, половину літа вся комунальна служба і працівники котелень наших дошкільних навчальних закладів і шкіл працювали разом, було на волонтерських засадах безкоштовно для того, щоб почистити самосіви, які нам дозволили відповідно з дозволу служби автомобільних доріг. І ми змогли заготовити, крім того, що купили, ще ми заготовили додатково дров на практично на весь зимовий період. Усіх закладах, ну, ми не розраховували на газове опалення вже давно, в нас залишилося на території сільської ради тільки два газових котли, тому опальний сезон у нас почався вже, ну, десь тижнів три тому, тоді, коли треба, ми не чекаємо на якусь команду, тому що в садочках і в центрах, де в нас перебуває хоспіс, який переїхав внутрішньо переміщених, 28 людей з Сіверська, то є хворі люди, які потребують особливого догляду, там однозначно ми змушені були пропалювати зразу, як тільки перші холоди почались. Пані Марія, дуже дякуємо вам за вашу невтомну працю, за працю тих людей, які допомагають вам, і за те, що ви загалом робите, тому що це неймовірно і це правильно. Не вони мені допомагають, то я їм допомагаю, вони працюють самі. Дякуємо вам, пані Марія. Дякуємо. Марія Дискант, голова Заболотівської громади, що на Бродівщині, була гостею ефіру «Головне за день» у цій його частині.